Влади зробили все для того, щоб українці не поверталися в Україну. І заявами Офісу Президента, заявами Безуглих, заявами всіх інших, які то намагалися позбавити консульських послуг, то пропонували українцям, які втекли від війни, мабуть, готуючись до шашликів, здати свої паспорти, відмовитись від українського громадянства. І ми отримали цей результат. Сьогодні в Польщі лише за перші півроку відкрито 15,2 тисячі суб'єктів господарської діяльності. Підприємств маленьких, великих, різних. Це 11,2% від загальної кількості суб'єктів господарської діяльності, які працюють в Польщі. І це українці. Це українці, які забрали свої родини, забрали свої гроші, виїхали і почали будувати своє життя там. Не лише через війну, а через таку недолугу політику української влади. Йдемо далі. Чехія. В Чехії українці вже почали приносити прибуток. Вони за перші 3 місяці цього року до державного бюджету Польщі сплатили на 5,4 мільярда гривень більше, аніж отримали допомоги. Тобто це демонструє, що українці класні, вміють працювати, креативні, успішні. І для кожної держави Європейського Союзу вони корисні, на відміну від України, в якій українська, діюча українська влада робить все для того, щоб вони не повернулись. Не повернулись і не запитали, до чого ця влада довела нашу з вами країну.